Шахи набирають дедалі більше популярності серед сучасної молоді. Чим ця гра викликає інтерес та які вміння вона розвиває, розпитали у юних шахістів. Я дуже люблю не грати, по-моєму, це найрозвиваюча гра в світі. І чим далі, по-моєму, тим сильнішим ти стаєш у розумі. Я займаюся шахматами як уже один рік. Я почала грати в шахмати, тому що це розумова гра, розвиває кмітливість, це на математику дуже добре, розвиває логіку. Минулого року у Рахівському та Тячівському районі за сприяння народного депутата України Василя Петьовки відкрилися шахові гуртки для дітей та молоді. Вихованці цих гуртків під час змагань показували свою майстерність і боролися за першість. Про учасників та критерії відбору розповів головний суддя змагань. Кожний тренер представив команду 4 учасників, з яких 3 хлопчиків і 1 дівчина. Вік у нас шкільний. І незалежно від того, чи це перший клас, чи старшокласники, кращі шахісти з клубу представлені сьогодні на наших змаганнях. Цікаво, що кожного року кількість охочих займатися цим видом спорту все більше, адже створюються нові гуртки та команди. В цілому хочу сказати, що потенціал досить непоганий, тому що з кожним роком діточок все більше є, і навіть вже є випадки, що і в першому, і в другому класі приходять самі діти до нас, не знаючи ні читати, ні писати, але вже просяться, щоб ми їх брали, залучали до гуртка, і таким чином ми підсилюємо нашу таку шахову команду. Ініціатором та спонсором змагань став народний депутат України Василь Петьовка. Під час вручення нагород помічник народного депутата Михайло Штивко передав від імені Василя Петьовки вітання всім учасникам турніру та побажання успіхів у навчанні і досягнень у спорті. Команди-переможці отримали кубки від народного депутата та дипломи переможців від районної федерації шахів. Подяки від народного депутата за участь у змаганнях та активну участь у розвитку та популяризації шахів отримали всі учасники турніру та їхні тренери. Надалі так тримати участь і розвиватися. За підсумками 7 турів змагань перемогу виборола рахівська команда. Друге місце у команди з Терес Витячівського району. Треті – великобичківці. Одночасно визначали переможців, які змагались за першою, другою, третьою та четвертою дошками. Спеціальні відзнаки вибороли Кубарич Захар з Дубового, Табака Іван з Кобилецької Поляни, Косенко Михайло з Тересви та Савчук Рената з Великого Бичкова. Їм та членам рахівської команди переможця присвоєно третій розряд із шахів. Батьки своїми дітьми пишаються. А нашим дітям я побажаю міцного здоров'я. Це саме головне. І щоб батьки милувалися і, звичайно, думали і на подальше, щоб організовували такі гарні змагання для наших дітей. Я дуже вдячна. Варто сподіватися, що і надалі шаховий спорт розвиватиметься стрімкими темпами.